25 червня президент України ухвалив рішення та підписав указ про призначення нового очільника Сумщини. Дмитро Живицький із 2016-го працював керівником апарату Сумської ОДА. Пізніше першим заступником міністра розвитку громад і територій України та заступником міністра інфраструктури. В стінах Конгрес-центру СумДУ очільник області проводить прес-конференції з журналістами. Головним завданням називає створення робочих місць. Щодо кадрових змін Сумської облдержадміністрації, поки про звільнення керівників структурних підрозділів не йдеться. Дав їм час до 1 вересня. Перша задача, яку поставив я перед собою для того, щоб можна було якісно і впевнено виконувати ті задачі, які були поставлені президентом України, в першу чергу, перед призначенням на цю посаду прем'єр-міністром України, це створення нових робочих місць, і для цього нам необхідно мати, в першу чергу, серйозну команду. Ми якраз, тут ви можете бачити слайд, провели досить таку серйозну розмову з керівниками структурних підрозділів Сумської обласної державної адміністрації. Ми проговорили всі ті ключові задачі, які сьогодні стоять перед нами щодо забезпечення виконання і програми «Велике будівництво» і реалізації проєктів за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. І моя найголовніша вимога і позиція, якщо люди не будуть виконувати, працівники Сумської обласної державної адміністрації, в першу чергу керівники, не будуть виконувати поставлені задачі, не будуть ставитись до своїх обов'язків відповідально, якщо не будуть працювати якісно, то ми з цими людьми будемо прощатись. І я сподіваюся, що вони самі будуть це розуміти, і в принципі місця в команді для тих людей, які не можуть працювати на результат, бути не може. Термін керівникам структурних підрозділів, там, просто кажучи простою мовою, підтягти хвости, які залишились від попередніх періодів, показати, на що вони здатні, і в кожному поставлена конкретна задача, яку вони мають виконати. Якщо ці задачі будуть не виконані, і ми побачимо, що якісь структури працюють не зовсім відповідно, ми будемо проводити відповідні реорганізації, і під час реорганізації вже будуть прийматись рішення щодо відповідності чи невідповідності певних керівників. Я думаю, що дехто з них вже підозрюють, що вони знаходяться в групі ризику, але насправді найбільший результат в найкоротші терміни, якщо там підходити системно, дає не зміна параметрів, не більша кількість грошей, яку треба там в певні галузі вливати, найбільший результат дає зміна правил. Одні ті самі люди, в принципі, в усьому світі вони однакові. Що в Україні, що в Польщі, що в Німеччині, приблизно люди всі однакові. Але в різних країнах існують різні правила, тому одні ті самі люди в різних країнах, там, чи в різних умовах, при різних правилах дають різний результат. От наша задача сьогодні – змінити правила, розвернути сьогодні структуру центральних органів виконавчої влади до людей обличчям, до вирішення проблем цих людей, до допомоги цим людям, до сприяння розвитку області. Ми сьогодні розуміємо, для того, щоб реалізовувати всі соціальні проекти, там, забезпечення киснем, окей, розвиток спорту, закупівля обладнання, ремонти спортивних залів, окей, для цього всього потрібні кошти. Для того, щоб у нас були гроші, у нас повинні бути робочі місця. Очільник Сумщини говорить і про реорганізацію структурних підрозділів. Сумська область є прикордонною, має найбільший за протяжністю державний кордон з Російською Федерацією. Тому одне з перших управлінських рішень Дмитра Живицького – створення окремого підрозділу «Управління оборонної роботи, забезпечення законності та правопорядку». Сьогодні стоїть питання реорганізації деяких структурних підрозділів. За останні 2 роки система була розбалансована, приходили різні керівники обласної державної адміністрації. Вони, звичайно, під себе формували команду обласної державної адміністрації. В принципі, це правильно, але багато рішень, на мою думку, були помилковими. Ми станом на сьогодні, я вже видав розпорядження знову про створення управління взаємодії
взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи. Сьогодні Сумська область прикордонна, найбільший кордон з країною-агресором, але не було самостійного підрозділу, його приєднали до департаменту цивільного захисту, і всі і правоохоронці, і військові це сприйняли як образу, бо не було підрозділу, який безпосередньо з ними комунікував, який безпосередньо з ними організовував роботу і по призову. Сьогодні було прийнято буквально ось на цьому чи на минулому тижні, я дату зараз не можу сказати, було прийнято два законопроекти, які стосуються територіальної оборони. Сьогодні стоять серйозні задачі по налагодженню роботи по територіальній обороні в Сумській області. І одна з задач цього структурного підрозділу – це комунікація з військовими частинами, це комунікація з воєнкоматом, це комунікація з Генеральним штабом для того, щоб налагодити ефективну роботу в Сумській області. Для того, щоб ви зрозуміли, що таке територіальна оборона, в разі видання відповідного наказу, в разі військової загрози на території області, перші сили, які будуть захищати Сумську область, це сили територіальної оборони. Поки не зайдуть сюди регулярні війська і військові частини, не буде розгорнуте вже управління військовими, то обласна державна адміністрація спільно з обласним воєнкоматом і бригадою територіальної оборони будуть забезпечувати оборону Сумської області. Територіальна оборона складається з керівного складу, який працює на постійній основі, решта – це резервісти, які будуть або мобілізовані, або призвані на військову службу, і робота яких буде організована до моменту, поки тут будуть регулярні війська. Тому створення окремого, повернення знову окремого структурного підрозділу – це було одне з перших таких управлінських рішень, що стосується структури обласної державної адміністрації. Команду Дмитро Живицький збирає з людей, досвід співпраці з якими був результативним. Щодо заступників, нині на погодження до Кабміну подані 3 кандидатури. Серед радників – земляки, які успішно працювали в Києві і погодилися повернутися на Сумщину. Переселенці з Донбасу, а також заступники міністрів і експерти з цифровізації, регіонального розвитку, залучення інвестицій. Сьогодні працюють радники голови обласної державної адміністрації, за якими розподілені по напрямкам. Це і питання взаємодії з посольствами, міжнародна діяльність, інвестиції і питання розвитку туризму. Ми повернули Юрія Гладенка зараз в статусі радника в штат обласної державної адміністрації, який буде опікуватись питаннями розвитку туризму, бо знову ж було той відділ промоції та туризму, його було ліквідовано. Теж не зовсім правильне, ефективне було рішення. Це наш приклад увійшов навіть в методички, в матеріали Юліду, як одна з кращих практик обласної державної адміністрації щодо розвитку туризму і тих дій, які ми робили. Ми тоді створили відділ промоції туризму, затвердили відповідну програму з фінансуванням з обласного бюджету і почали розкачувати цей процес. На жаль, він був згорнутий, ми його по-новому починаємо розгортати. Можливо, попередній рік там пандемії він був не зовсім про туризм, але сані треба готувати влітку. І все одно ми розуміємо, що пандемія, вона відступить, якщо всі будуть щеплюватись. І нам треба сьогодні працювати над інвестиціями, над створенням нових робочих місць, взагалі над повноцінним використанням потенціалу Сумської області, в тому числі і туристичного, і рекреаційного. Дмитро Живицький підкреслює, для розвитку успіху всієї області важлива конструктивна співпраця з усіма органами місцевого самоврядування. Нова команда або стара нова команда, яка буде працювати за новими правилами, вже сьогодні працює над налагодженням взаємодії з органами місцевого самоврядування. Ми сьогодні розуміємо, що в Україні, в Сумській області, в Сумській ОДА інших територій, ніж громади, немає. Ми, щоб ми де не будували, дорогу, лікарню, садочок, школу, басейн, дочисні споруди, водогін, ми це десь робимо на якихось територіях, в якихось громадах, в яких
голови громад, керівники громад теж працюють дуже по-різному. Ви це теж прекрасно знаєте і бачите, буваєте по всій області. Тому налагодження дієвої комунікації, взаємодії з органами місцевого самоврядування – це наступна задача, яка стоїть перед нашою командою. Сьогодні ми є таким фронт-офісом, бек-офісом, можна різними модними назвами називати, але сьогодні органи виконавчої влади – це не тільки Сумська обласна державна адміністрація, бо по закону України про місцеві державні адміністрації виконавчу владу на певних територіях здійснюють місцеві державні адміністрації. Ми координуємо всі представників всіх центральних органів, територіальні підрозділи всіх центральних органів виконавчої влади. Я дуже часто і чув, коли працював раніше в адміністрації, зараз чую, що ми не впливаємо на екоінспекцію, там, на Держпродспоживслужбу, впливаємо, ми координуємо їхню діяльність і з певних питань вони нам так само підпорядковуються, тому налагодження взаємодії з іншими центральними органами виконавчої влади – це задача. Мені в цьому питанні, мабуть, легше. Я працював в двох урядах – в Кабінеті міністрів, на посаді першого заступника міністра і заступника міністра в двох міністерствах. 95% всіх заступників міністрів знаю, 100% – 99% міністрів знаю особисто. Ми розуміємо, що працюють між собою не органи чи структури, працюють між собою люди. Тому така людська комунікація, вона налагоджена, і якщо, знову ж, якщо у нас будуть якісь непорозуміння з керівниками центральних органів виконавчої влади тут на місцях, то ми будемо працювати вже з їхнім керівництвом в Києві для того, щоб або вони налагодили роботу, або знову ж відбулись якісь кадрові зміни. Тому налагодження комунікації з іншими центральними органами – це теж така управлінська задача для нас. Є взаємодія з Сумською міською радою, на відміну від попередника, є розуміння із обласною радою. Нині на опрацюванні спільні проєкти. Ви всі знаєте, що раніше, коли я працював в ОДА, я був таким критиком Сумської міської влади, відбулись відповідні зміни, змінились заступники міського голови, змінились депутати міської ради. І нашу роботу сьогодні з обласним центром ми будуємо на таких довірливих партнерських відносинах. І станом на сьогодні у нас вже є домовленість, там довго не могли домовитись про певні процеси там і по реконструкції проспекту Лужпи. Сьогодні ми домовились з міським головою, що за 2021, за 2022 роки ми повністю зробимо проспект Лужпи. В цьому році ми прийняли рішення, я вже подав до обласної ради на погодження, ми подаємо переліки доріг за рахунок Державного дорожнього фонду на дороги місцевого значення, в тому числі і комунальні дороги, 25 мільйонів гривень з дорожнього фонду, і 25 мільйонів гривень ми домовилися, що міська рада виділяє на фінансування Лужпи. Всього проєкт 100 мільйонів гривень, в цьому році 25 плюс 25 – 50, зробити половину проспекту Лужпи. В наступному році за тією ж самою схемою я пообіцяв міському голові, що перші кошти, перший розподіл, який буде здійснюватись, то це 25 мільйонів буде виділено на Лужпи, плюс 25 мільйонів з міського бюджету, і друга половина проспекта Лужпи буде наступного року дороблена. Тобто це наша вже така перша домовленість. Сьогодні ми не хочемо розділяти обласна адміністрація, обласна рада, сьогодні є обласна влада, і ми працюємо разом. І найголовніше, про що ми домовились, про те, що ми спільно починаємо наводити порядок в нашій рідній Сумській області. Сьогодні розбалансоване управління, розбалансовані громади, розбалансовані взаємовідносини, кожен десь сам по собі, воно якось так уже історично останнім часом складалося, що не було розуміння, не було взаємодії. Сьогодні ми цю взаємодію налагодили, і у нас вже відбулась зустріч із правоохоронними органами, із представниками військових Сумської області, ми були разом з головою обласної ради, ми з Віктором Михайловичем чітко, кожен від себе сказали, що наша спільна робота, в тому числі тут і серйозна робота правоохоронних органів щодо наведення порядку в Сумській області. Всі ви знаєте проблеми, які є в Сумській області, і багато проблем сьогодні пов'язані і з правопорушеннями, і забезпечення громадського порядку, і питання запобігання диверсійним діям з боку країни-агресора. Сьогодні всі знають про рівень терористичної загрози в Сумській області, тому
порядок в усьому, в роботі, в відносинах, в взаємодії має бути. От настав час, коли ми говоримо про порядок, бо без порядку, мене завжди з дитинства вчили, що порядок освобождає мислі. От коли буде порядок, тоді ми можемо говорити, думати про розвиток, а не просто вирішувати точково якісь десь проблеми. Говорить про ремонт Сумського обласного художнього музею та реконструкцію площі Незалежності в обласному центрі. Ми вже з мером домовились про те, що знову ж спільно ми будемо працювати над оновленням реконструкції площі Незалежності в місті Суми. Є багато варіантів, багато різних проєктів було напрацьовано, але для того, щоб не було там чи образ, чи було обрано найкращий проєкт, я дав доручення протягом місяця опрацювати умови проведення міжнародного конкурсу на реконструкцію площі Незалежності в місті Суми. Обласний центр, центральна площа, вона задумувалася як площа там для мітингів, на різні радянські свята для великої кількості людей. Сьогодні інші вимоги, інші умови, і ми хочемо все ж таки зробити її такою зеленою, європейською, живою, дружньою до людей, дружньою до дітей, дружньою до молоді, щоб там могли і скейтери, і біоміксери десь собі кататися, не на вході на вулицю Соборну, де вони заважають пішоходам, щоб у кожного було своє місце і кожен там по інтересах міг бути там. У нас сьогодні вже серйозна робота ведеться з Міністерством культури по відновленню садиби Харитоненка в місті Суми. Дуже знаковий об'єкт, дуже знакова постать для Сумщини, для всієї України. На жаль, в занедбаному стані сьогодні знаходиться цей об'єкт. Було виділено кошти ще раніше на проєктні роботи, на першу частину проєктних робіт. Так само ми зараз з фахівцями ведемо переговори для того, щоб все ж таки почати процес відновлення тих проєктів, оновлення тих проєктів, які були. Зараз іде процес передачі від Міністерства освіти до Міністерства культури цього об'єкту садиба Харитоненка. І цей об'єкт потрапив, єдиний в області, потрапив в програму президенту «Велика реставрація». І ми плануємо залучити сюди кошти державного бюджету для того, щоб цей об'єкт було відновлено в самій адмінбудівлі. Колишня контора в планах перенести туди частину фондів обласного художнього музею імені Янацького. Я був в музеї, бачив, в якому стані зберігаються там витвори мистецтва, в якому стані працюють люди-реставратори. Ну, це нелюдські умови, можна сказати. Для мене незрозуміло взагалі шок, чому до цього часу ніхто чи не цікавився, чи не займався цим питанням. Музей – один з найбагатших по фондам сьогодні в Україні. У нас зберігаються унікальні і скульптурні роботи, і посуд, і картини, і інші речі. Але воно зберігається просто в підвалах, заросло грибком, людям дихати нічим, ну просто жах. Зараз ми подаємо проєкт на обласну раду і, сподіваюся, в п'ятницю буде проголосоване рішення по виділенню коштів з обласного природоохоронного фонду. Дороги, медицина, інвестиції. Очільник області називає проєкти, які реалізовуватимуться на Сумщині в рамках президентської програми «Велике будівництво». В ці проекти входять і дороги державного значення, близько 2 мільярдів гривень, майже 2 мільярди гривень на 2021 рік виділено, здійснюють ці роботи замовлення служби автомобільних доріг в Сумській області. Це дороги будуються за рахунок Державного дорожнього фонду. Дороги державного значення, трошки більше 800 мільйонів гривень виділено на дороги місцевого значення, в тому числі і комунальні дороги, активно реалізовуються сьогодні
по дорогам місцевого значення. Ремонтні роботи ми з вами будемо запрошувати всіх виїжджати на ті об'єкти, які будуються, на ті об'єкти, які будуть вводитись в експлуатацію, для того, щоб ви могли переконатись безпосередньо і показати, розказати людям, які програми президента сьогодні реалізовуються в області. Сьогодні це і по програмі великого будівництва за рахунок Державного фонду регіонального розвитку і місцевого бюджету в місті Суми в 12-му мікрорайоні будується новий дитячий садочок. Це досить, я чомусь скептично раніше ставився до цього об'єкту, але коли сам безпосередньо його відвідав, унікальний, класний проєкт наших проєктантів сумських, і це буде такий знаковий об'єкт до 30-річчя незалежності. Об'єкт, який в рік 30-ї річниці буде здано в цьому році в експлуатацію в місті Суми. Ми хочемо зробити там і показово облаштувати територію, тому що територія цього дитячого садочка не досить велика, навколо щільна багатоповерхова забудова, то зробити якраз функціональні дитячі майданчики, щоб це було або штучне покриття, там штучна трава, менше було піску, бо в мене двоє дівчат, і вони раніше, коли садочка приходили, їх отак спочатку десь в коридорі чи в ванні витрушуєш з них пісок, бо вони прийшли десь з дитячого майданчика, в якому пісок. Це зараз ми йдемо сучасними такими методами, коли це якесь резинове спеціальне покриття, штучна трава. Якщо це пісочниця, то окей, пісочниця там, де вони грають. Сучасні павільйони для того, щоб це був такий показовий об'єкт, як приклад для всіх. На Сумщині відкриють і 7 приймальних відділень у містах Суми, Шостка, Конотоп, Охтирка, Ромни та Глухів. Невдовзі буде оголошено тендер на розробку проєкту будівництва першої черги нового 8-поверхового хірургічного корпусу Сумської обласної клінічної лікарні по вулиці Ковпака. Там є ідея, це, звичайно, дуже масштабний проєкт, який буде коштувати більше мільярда гривень, але здоров'я і життя людей – це дуже важливе питання. Я з цього почав, що це питання номер один для нас. Зробити повноцінне на КПК медичне містечко і навіть обладнати вертолітний майданчик для того, щоб хоч це дитяча обласна лікарня, хоч доросла обласна лікарня, для того, щоб можна було і або для екстреної, або у нас служба з питань надзвичайних ситуацій, це ще там відпрацьовуються різні механізми, для того, щоб ми могли людей по Сумській області терміново доставляти до такого центру екстреної медичної допомоги або дитячий, або дорослий хірургічне відділення, для того, щоб в невідкладних станах ми дуже швидко могли доправляти людей до медичного закладу. Це мрія, але все, що нас оточує, колись починала ще й з мрії. Навіть ця кімната теж, вона у когось спочатку була в уяві, потім її збудували. Планують реконструювати і 7 дитячих спортивних закладів. 7 об'єктів по Сумській області, якщо це буде ще підтримана комісією в Києві, це реконструкція, ремонти, розширення дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Сьогодні так само в рамках програми президента «Велике будівництво» планується відновлення по всій Україні спортивних шкіл. Ми подали туди і «Барсу», і хочемо провести переговори з «Динамо», щоб нам передали лижну трасу в Токарях з приміщеннями, щоб ми могли туди вкласти державні кошти і зробити хорошу, нормальну дитячо-юнацьку спортивну школу по біатлону і лижному спорту. Це теж дуже важливий об'єкт. Так само це закупівля інвентарю, це і «Барса» в Шостці, це і кіноспортивна школа, дитячо-юнацька кіноспортивна школа. Є в планах зробити критий полігон, де будуть діти займатись, і зробити цю кіноспортивну школу таку вона буде мати дві функції. Перша функція – це саме заняття спортом і виховання спортсменів по кінному спорту, і друге – це іпотерапія для дітей з інвалідністю, для того, щоб був певний час. От завтра до кінця дня наше управління молоді спорту, я доручив, щоб разом з Центром реабілітації дітей інвалідів відпрацювали вже відповідні наші прохання до Києва, до міністерства
Міністерства молоді спорту з тим, щоб у нас було таке подвійне спрямування, бо це сьогодні дуже важливо. Нам треба піклуватись не тільки про спортсменів, виховувати спортсменів, але і якщо є можливості, то всі ресурси на так само направляти паралельно і на реабілітацію дітей з інвалідністю. На особистому контролі тримає питання заборгованості перед працівниками Сумського НВО. Я вже провів зустрічі із багатьма працівниками, з багатьма керівниками, власниками крупних підприємств. Була не одна зустріч з нинішнім керівництвом СМНВО. Домовились про те, що почнеться погашення заробітної плати перед працівниками СМНВО. Обіцяють, не всі обіцянки на 100% виконують, але те, що ми бачимо, що за останній місяць вже пішла відповідна динаміка. Сьогодні мені сказали, що за 2 місяці погашено вже 4 мільйони по ВАТ СМНВО. Сплачено 1,5 мільйони заробітної плати по АТ. І сьогодні ми будемо допомагати цьому підприємству. Домовились про те, що у разі, якщо кошти будуть отримані, кошти від замовлень цим підприємством будуть іти на погашення заробітної плати, на своєчасну виплату заробітної плати, на податки і на реінвестування в виробництво. Керівництво і пан Лук'яненко говорять про те, що потенційно є в них домовленості з потенційними інвесторами, які готові вкласти кошти, в тому числі і погасити частину заборгованості по заробітній платі. Хочеться вірити, що так воно і буде, і найближчі місяці вони обіцяють це зробити. Завтра в мене зранку комісія по заборгованостям по заробітній платі. Перше, з чого завтра починає цей день, це знову ж питання заборгованості по заробітній платі СМНВО. Плюс була така комісія на державному рівні під головуванням прем'єр-міністра України, яку вів перший віце-прем'єр-міністр України. У нас, крім СМНВО, велика заборгованість по заробітній платі по заводу «Зірка», оборонпромівський завод. Вже був і міський голова у керівника «Укроборонпрому» Гусєва, і у мене з ним є домовленість про нашу зустріч, є домовленість про якраз по нашим оборонним підприємствам області з віце-прем'єр-міністром України Уруським, про те, що ми спільно відпрацюємо механізми залучення не тільки оборонних підприємств, але й інших підприємств Сумської області до оборонного замовлення, там затягнувся процес у них з державним оборонним замовленням. Ну, є процеси, які в Києві відбуваються, від нас незалежні. Тому по кожному напрямку сьогодні в області ситуація зрозуміла, позиція наша зрозуміла, що кожне майже там 99% питань у нас сьогодні є відповіді, яким чином ми будемо або вирішувати ці проблеми, або як ми будемо розвивати область.